Першу і другу дозу препарату AstraZeneca отримує завідувачка інфекційного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні Ольга Дивуняк. Вона була першою на Тернопільщині, хто отримав вакцину від ковіду. Це було 25 лютого. Ніяких побічних проявів не було. За цей період не хворіла. Надіюся, що в майбутньому хворіти теж не буду. Щепили також лікаря-рентгенолога цієї лікарні Богдана Федишина. Чоловік розповідає, після першої дози побічних реакцій не мав. Все добре було. Було підвищення субфебрильної температури і все. То після прийому жарознижуючих температури більше не було. Медична сестра інфекційного відділення дитячої лікарні Оксана Назаркевич каже, після першої вакцинації робила тести на наявність антитіл до ковіду. Я вже робила два рази тест і антитіла є. Також другу дозу вакцини сьогодні отримують працівники обласного лабораторного центру. Серед них – завідувачка лабораторії особливо небезпечних інфекцій Ольга Костюк. Після введення першої дози вакцини почувала себе добре. В перший день після вакцинації наступного дня десь до обіду була температура 37,1, а далі було все гаразд, інших реакцій не спостерігалось. Вдруге вакцинують також 64-річного водія лабораторного центру Івана Павлика. Прекрасно. Нічого не було, ні температури, нічого. За словами регіональної координаторки вакцинації Марії Павелєвої, наразі для щеплення другою дозою використовують препарат AstraZeneca, який надійшов до області 25 квітня. Ми собі розрахували, що ті люди, які були щеплені з 25 лютого по 6 березня, вони мають бути охоплені безпосередньо з 20 травня по 28 травня. В межах десь 1200 доз. Тобто якраз цю кількість доз вакцини ми і залишили для проведення другого щеплення. Сьогодні ми очікуємо, що другою дозою буде в середньому 90 осіб. Тобто ми очікуємо це, хоча ми теж розуміємо, що, можливо, хтось захворів, можливо, на даний момент захворів, і, відповідно, така людина буде відтермінована і може вакцинуватися трішечки згодом. Також Марія Павелєва каже, що область очікує на партію вакцини, якою щеплюватимуть людей, які вакцинувалися в березні. Нагадаю, між двома дозами має пройти 12 тижнів. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.